Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», студії Марина Шкрупська, я рада вас вітати. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області або з людьми, які безпосередньо творять освітню галузь. Отже, сьогодні в нашій студії представники Миколаївського коледжу культури і мистецтв – це Наталя Павлівна Ковальчук, викладач коледжу, Василь Нікітін – це студент спеціальності декоративно-прикладне мистецтво, та Олеся Приходько – студентка спеціальності хореографія. Доброго дня вам. Добрий день. Отже, говоримо сьогодні про коледж, про життя вашого коледжу, про те, як ви навчаєтесь, тому що для мене це в такому коледжу навчання – це суцільне свято, мені здається. Ну і основна тематика, про яку говоримо сьогодні, це робота з обдарованими дітьми, студентами. І хоча, знову ж таки, мені здається, що у вашому коледжі необдарованих бути просто не може. І хочу надати слово Наталі Павлівні. Будь ласка, Наталя Павлівна, розкажіть нам такий вступ про коледж, чим займаємося, чим живемо зараз. З боку викладачів. Дякую. Справа в тому, що специфіка нашого навчального закладу взагалі полягає в роботі з обдарованими студентами. До нас приходять діти, які вже мають певну обдарованість, але все ж таки значна увага приділяється і розвитку цієї обдарованості. І як відомо, що обдарованість має декілька напрямків. Це художня обдарованість, творча обдарованість, духовна обдарованість, тобто здійснення якихось добрих справ. Але хочу зазначити, що саме в нашому коледжі всі ці напрямки об'єднуються в один. Це розвиток обдарованої молодої людини, це розвиток висококонкурентно спроможного фахівця галузі культури, оскільки саме від працівника культури, від працівника мистецтва і залежить, ну, і подальший, скажімо так, розвиток і суспільства, і формування молодого покоління. Кого зараз готує коледж? Яких фахівців? Зараз робота у коледжі здійснюється за кількома спеціальностями. Це як творчі спеціальності напрямку мистецтва, це хореографія. До речі, хочу сказати, що за спеціальністю хореографії у нас є два напрямки. Це хореографія народна і хореографія сучасна. Це народний хоровий та сольний спів, народний хор і академічний хор. Також готуються спеціалісти, народні майстри в майбутньому. Ми на це сподіваємося, декоративно-прикладне мистецтво. І також видовищні театралізовані заходи, також досить таки цікава спеціальність. Хочу зазначити, що не менш талановитими є студенти спеціальності діловодство і бібліотечна справа. У нас є як денне відділення, так і заочне відділення, за якими здійснюється підготовка. Але, звичайно, у планах на майбутнє відкриття і ще нових спеціальностей, сучасних спеціальностей, ну, для того, щоб забезпечити нашу Миколаївську область саме з такими обдарованими працівниками. Хотілося б поближче познайомитися з студентами, які сьогодні прийшли до нас на ефір. І спочатку Олеся, джентльмен, я думаю, вступить місце дамі. Олеся, чому хореографія? Хореографія, ну, мені часто задають це питання, але я займаюся танцями з 6 років, і усе своє свідоме життя я не уявляла іншої професії, окрім як хореограф. І я дійсно дуже хотіла вступити саме в цей навчальний заклад. Я не хотіла йти до жодного іншого, я хотіла саме в коледж. І я жодного разу ще про це не пошкодувала, що я зробила такий вибір. Це дійсно місце, в якому панує творчість. Там дають усі можливості, щоб творчі люди почували себе вільно. Я особисто не відчуваю на собі ніякого тиску від навчання. Тобто я почуваю себе вільно, у нас є всі можливості для розвитку. Мені пощастило навчатися на обох спеціалізаціях своєї спеціальності. Я навчалась і на сучасній хореографії, і на народній. І я дуже рада, що так склалося в моєму житті. Однаково цікаво і там, і там. І дуже велика кількість різноманітних конкурсів, концертів, багато практики. Тобто я відчуваю, що вийду з цього коледжу дійсно професіоналом. І я дуже вдячна за це нашим викладачам, які для цього все роблять.
Хотілося б, от зазвичай такі талановиті і такі гарненькі дівчатка, як ти, вони мріють стати зірками. А ти ким себе бачиш? Зірка, ну, таке, знаєте, непевне слово, ну, тому що я, можливо, так, я хочу, щоб люди мене знали, але я хочу, щоб люди знали мою творчість більше, ніж мене. Я хочу, щоб те, що я роблю, люди розуміли, люди приймали. Ну і, напевно, тому я і обрала цю професію. Ну, а от ти бачиш себе, наприклад, в роботі з дітьми в подальшому? Чи це буде твій особистий творчий розвиток? Я бачу себе і в роботі з дітьми, і в особисто, ну, як виконавиця. І в мене навіть був уже такий досвід. Нам дають можливість, щоб ми і практикувалися у роботі, навіть будучи студентами. Я працювала з дітьми, мені це, здається, вдається, і я не бачу ніяких проблем у цій роботі. То на хліб ти собі вже Так. заробиш, як то кажуть дорослі Так. люди, так? Так. І щодо Василя, чесно також, от дуже рідко можна зустріти молоду людину, хлопця, який би займався декоративно-прикладним мистецтвом. У нас час. Як ти прийшов до цього і як навчається тобі в коледжі? Ну, как я к этому пришел? Вообще, в детстве я, конечно же, рисовал очень хорошо, но я себя не видел как, ну, художником, в принципе. Я вот, как и Алиса, в принципе, я мечтал всегда быть хореографом. Я ходил на танцы, но не получилось мне поступить в тот момент. И вот мой друг вообще меня натолкнул на эту мысль, он увидел у меня дома картину, которую я нарисовал. Он говорит, а почему бы тебе не заняться вот именно вот этим, а не хореографией? Ты уже давно не занимался хореографией, уже подготовки нету. И вот, ну, я задумался, в принципе, а почему бы и нет, почему бы и не попробовать. И вот с тех пор так вот я начал рисовать, я купил себе книгу, самоучитель по рисованию попробовал, мне понравилось, окружающим очень понравилось. И вот потом, спустя уже 6 лет, я решил поступить в колледж культуры и А искусств. в якому віці ти почав малювати так активно? Всерьез? Всерьез, получается, где-то 22 года. Тобто навіть не з дитячого віку, так? Ну, всерьез, да. Вообще Да. с детства я рисую, но всерьез Ну, занялся от коли именно. купив книгу і Да, почав да. сам навчатися, це тобі було 22 22. роки. Ніколи не пізно, так? Починати Конечно, никогда. свої якісь якості проявляти, і ніхто не знає, в чому може бути дитина обдарована, учень обдарований. Я не думаю, що в школі тебе вважали обдарованим щодо малювання. Ну, насчет этого, в принципе, в 2000 году у меня есть заслуга, это художник года в своей школе. А в Даже школі, такое есть. ну, вітаю з тим, що тебе відзначили. Я думаю, що це попереду ще багато досягнень. Так трошечки познайомилися. Тепер, Дар'я Павлівна, скажіть, Олеся обмовилася тим, що дуже багато конкурсів проходить, в яких можуть проявити себе студенти. Що це за конкурси і хто їх ініціює? Ну, взагалі, студенти наших спеціальностей, творчих спеціальностей, беруть активну участь у конкурсах різних рівнів. Це і обласні конкурси, і всеукраїнські конкурси, міжнародні конкурси. От хочу сказати, наприклад, у нас є академічний хор імені Світлани Григорівни Фоміних під керівництвом Тетяни Островської, які посідають перші місця на міжнародних конкурсах за межами України. Так само можна сказати про Прибузький народний хор під керівництвом Анатолія Затуряна, ансамбль народних інструментів «Грай музику», ансамбль бандуристів, хореографічні колективи. До речі, хочу сказати, Олеся обмовилася також тим, що навчалася на сучасній хореографії, не народній, але у нас досить розвинута, скажімо так, уже поза межами навчального плану. Це класична хореографія. Студенти наші також на міжнародних конкурсах виступають і беруть призові місця з усіх цих напрямків. Тому, що стосовно декоративно-прикладного мистецтва, також не просто участь у конкурсах, персональні виставки студентів. Хочу сказати, що ось Василь у нас уже, скажімо так, студент, який презентував свої роботи особисто, так, на виставках. Тому створюються всі умови. І, звичайно, це не тільки конкурси, які стосуються професії, що також є складовою розвитку гармонійної особистості, гармонійної молодої людини.
Ось хочу сказати, що Олеся, наприклад, разом із Бригарчуком Владиславом брали участь у конкурсі продвіження, і вони посіли перше місце. Що також це за конкурс? Олеся, я думаю, що докладніше розкаже. Це конкурс між студентськими парами, танцювальний, який організовували наші міські меценати. Від кожного навчального закладу потрібна була одна пара, і було декілька етапів, в яких ми танцювали, показували ще усе, на що ми здатні. І я думаю, завдяки тому, що ми саме з коледжу культури, ми змогли перемогти. Тобто кожен навчальний заклад представляє так, пару, так? Так. А цього року це був конкурс вже не хореографічний, а більше зверталась увага на вокальний конкурс. А також хочу сказати... Ти ще й співаєш? Ні. То вже були інші представники. І також наші студенти беруть активну участь у конкурсі «Кращий студент». І хочу сказати, що вони на рівні із студентами вищих навчальних закладів 3-4 рівня і навіть не поступаються цим студентам, беруть призові місця. В цьому році, наприклад, да, Марія Павлішина, студентка народно-хорової спеціалізації, посіла 3 місце в такому конкурсі. Ну і, звичайно, хто підтримує цей конкурс, ну, взагалі участь у конкурсі, ну, звичайно, наше керівництво, наш директор молодий Сергій Васильович, він досить таки креативний, завзятий, креативний, який намагається ось і допомогти талановитій обдарованій молоді. Ну і, звичайно, у нас є підтримка і депутата, наприклад, Миколаївської обласної ради Надії Іванової. Це підтримка Миколаївського ротарі-клубу, який щороку визначає кращого студента коледжу і нагороджує також. Тобто, і я думаю, що наш коледж, в принципі, знаний в Миколаївській області, і завжди наших студентів зустрічають із задоволенням, тому що знають, що це дійсно майстерність, це дійсно професіоналізм. Як визначають кращого студента? До студентів звертаюся. Що потрібно для того, щоб бути кращим студентом коледжу? Ну, во-первых, это заслуги внутри коледжа, это хорошие оценки, естественно, посещаемость хорошая, и очень важную роль играет именно вне учебная деятельность, именно какие-то личные заслуги свои. Угу. Тобто, особисті на тому ґрунті, яким займаєшся в коледжі, так? Так, ну, але обов'язково враховується, оскільки у нас в першу чергу це навчальний заклад, да, враховується і успішність студента, але, звичайно, як Василь сказав, да, це участь у різноманітних конкурсах, активність і не тільки зі своєю спеціальністю, а також і громадська активність, тому що наші студенти також є учасниками багатьох доброчинних акцій. Ну, це є також складовою духовної обдарованості. Ну, ми з таким чином. Як студентам, наскільки престижно вам навчання? Я вже зрозуміла, що ви дуже хотіли навчатися в цьому коледжі, і ви раді, що ви в ньому навчаєтеся. І наскільки зараз просто багато хто вважає, що серед молоді дуже низький престиж навчання. Тобто, аби як там скласти сесію, аби які оцінки в мене були, аби закінчити як-небудь. Чи можете ви сказати як студенти про це? От наскільки престиж навчання серед студентів зараз є? Ну, ви розумієте, у нашого коледжу така особливість є, що в нашій спеціальності неможливо скласти іспит, якщо ти дійсно не знаєш чи не вмієш. Тобто це не... Неможливо списати, неможливо, щоб хтось підказав. Якщо ти не вмієш, то ти цього не зробиш. І тому тут дійсно оцінюють по твоїм можливостям. Я вважаю, що студенти, які випускаються, вони розуміють, на що вони йдуть. Вони йдуть на це цілеспрямовано. Тому я гадаю, що не соромно сказати, що ти закінчив коледж культури і мистецтв. Олена, Наталя Павлівна, ще питання до вас. Олеся обмовилася тим, що їй навчання якось в радість. От як ви створюєте ті умови? Ну, зрозуміло, що в них кожного своя спеціальність, яку вони люблять, обожнюють, і вони стремилися до цього. Але є ще загальноосвітні якісь предмети, в яких треба також
щось робити на цих парах і щось вчити. Як створюються в навчальному закладі ці умови, коли навчання в радість? Ну, я думаю, що всі викладачі, робота всіх викладачів спрямована саме на це, щоб студенти коледжу відчували себе, скажімо так, як вдома. Ну, по-перше, студенти творчих спеціальностей беруть дуже активну участь, приймають, як я вже сказала, в концертній діяльності, тому і викладачі допомагають їм опанувати, наприклад, пропущений матеріал. Але є дуже багато конкурсів, в яких наші студенти з задоволенням беруть участь, і тут велика увага надається міжпредметним зв'язкам. Наприклад, такі міжнародні конкурси, як конкурс Тараса Григоровича Шевченка, який проводиться мовно-літературний, скажімо, не стосується спеціальних дисциплін, так? Але у нас є студенти заключного етапу, це студенти спеціальності хореографії. Минулого року Гайван Маргарита посіла друге місце на міжнародному етапі. Так само є переможці конкурсу мовного імені Петра Яцика. Цьогоріч також уже у нас є переможці, які будуть представляти Миколаївську область. Хочу сказати, що є, як я вже зазначила, що студенти спеціальностей нетворчих також видаються досить таки творчими. Наприклад, Кім Марина, вона в цьому році отримала дві перемоги. Перша перемога – це на обласному конкурсі Тараса Шевченка, а друга перемога на всеукраїнському конкурсі молодих проєктів «Як зробити історію України цікавою для молоді». І її проєкт «Місто майбутнього» отримав диплом переможці, був особисто президентом нагороджений в Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Також хочу сказати, що цьогоріч студенти нашого коледжу взяли активну участь, і не просто взяли участь, а були організаторами, співорганізаторами всеукраїнської акції 9 листопада, яка проходила. Це всеукраїнський диктант національної єдності. Тобто у наших студентів, скажімо так, не позбавити патріотизму. До речі, 16 грудня будуть підбиті підсумки, і ми дізнаємося, хто ж був найкращим. І також нещодавно ми взяли участь у обласному конкурсі, який проводився Національним університетом Сухомлинського. У слові розкривається душа, це конкурс творчих і наукових робіт. І ми подали свій власний проєкт, який, хочу сказати, не підпорядковувався жодним номінаціям. Але ознайомившись із ним, члени журі визначили спецномінацію, визнали нас переможцями, і це була номінація за розвиток культурно-мистецьких надбань рідного Побужжя. Хочу сказати, що очолили цю роботу, ось хочу презентувати, да, це літературний альманах «Прибузькі зорі». Це як результат. Да, так, і це результат, і це ось ця робота стала переможцем конкурсу. Хочу також зазначити, що у цьому конкурсі взяли участь, ця робота унікальна була тим, що студенти не тільки зібрали матеріали для про письменників краян, ювілярів 2016 року, а також весь цей матеріал, він перекладений англійською мовою, чому ми завдячуємо викладачеві англійської мови Смольникові Анастасії Володимирівні. А ось комп'ютерний набір, оформлення, все це ми завдячуємо Кондратюку Михайлу Олександровичу, викладачу комп'ютерної графіки. Ну і, звичайно, серед нас є один із співавторів, 9 студентів, до речі, хочу сказати, да, хоча літературний альманах, але 9 студентів спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Я так зрозуміла, ілюстрації. А так, ілюстрації були, да, Василя Нікітіна. Ось таким чином. І, в принципі, презентація цього альманаху відбулася в обласній юнацькій бібліотеці. Це також дуже зацікавлює наших студентів, тому що вони показують успіхи не тільки у своїй спеціальності, ну і взагалі, да, свою обдарованість іншим студентам. Інститут післядипломної педагогічної освіти також досить надав схвальні відгуки щодо ось цього літературного альманаху. Тобто, хочу сказати, що діяльність викладачів, вона спрямована саме на всебічний розвиток у наших студентів. Ну, тому їм так і цікаво у вас. Так. А от хотілося б задати таке питання. Справа в тому, що є обдаровані, це таке собі визначення, так, якесь умовне визначення. Тому що чи буває так, що от до вас поступає студент, ну, пройшов по балах, так, все вийшло, а потім щось з нього не отримується. І чи можна, чи буває таке, що от не вийде з тебе нічого, у цьому напрямку не вийде, чи можна так обрубати, чи рубають так, чи,
Чи пропонують якісь інші напрямки розвитку? Ну, в нашому коледжі такого немає, тому що для нас кожен студент – це певна родзинка, і в кожному можна знайти щось позитивне і заохотити. І хочу сказати, що навіть були такі випадки, що ось студент вступив, ну, десь якось там, да, ну, на перших кроках, зрозуміло, адаптаційний період, але потім ми дізнаємося, що це і заслужені працівники культури, і керівники якихось творчих колективів, які також визнані. Тобто наш викладацький склад і взагалі робота коледжу спрямована на те, щоб не загубити жодної зернинки, яка вступила до нашого коледжу, а розвинути із неї талановиту особистість. Олеся, було таке, що колись не получалося? Ну, звісно, так, бувало. Але це, я вважаю, нічого страшного в цьому немає, тому що всі ми люди, у всіх бувають різні випадки в житті, і ніхто за це не буде тебе, як сказати, притискати у нас в коледжі. Ну, та сама собі. От як поступаєш в тих випадках, коли щось не отримується, не виходить? Ну, чесно, я дуже самокритична, і для мене це дійсно майже трагедія, коли в мене щось не виходить. Але, ну, я навчилася якось простіше відноситися до цих речей, тому що в коледжі ми навчилися, що буває різне, але завжди є люди, які тебе підтримують, і завжди є вихід з ситуації. Тому якось так дуже легко все в нас відбувається. Василь, а твоя думка щодо цього? Чи бували такі промахи якісь творчі? В творчестві іменно я не думаю, щоб якісь промахи були. Скорее всего, когда были эти общеобразовательные какие-то предметы, ага, возможно, там что-то и было. А в творчестве, ну, особо я не понял. Разве что, может быть, времени не на все хватает. Вот. Просто не успеваешь иногда. До чого задаються питання, щоб ви тут, знаходячись в нашій студії, ваш коледж, ви були прикладом того, що розвиватися можна, розвиватися потрібно і йти в тому напрямку до тої цілі, до тої мети, яку ти собі ставиш, правильно ж? Так. І що наостанок хотілося б сказати нашим глядачам? Ну, хочу сказати, що, ну, в першу чергу, хочу запросити всіх громадян міста, громадян області на участь у святковій акції «Миколай любить Миколаїв», яка відбудеться 19 грудня о 17:00 у торгівельному центрі «Южний Буг», і планується встановлення українського рекорду щодо виконання народної пісні «Ой-ой, хто Миколая любить». Тому запрошую всіх наших громадян показати свою творчість, свою обдарованість і приєднатися до нашої акції. Це ви запрошуєте для того, щоб встановити ще й рекорд, так? Наскільки я зрозуміла, я чула про цю акцію, заключається вона в тому, що ви плануєте зібрати найбільшу кількість городян, які одночасно будуть виконувати хвалебну пісню Миколаєві. Так. Та, Миколаєву. Миколаєв, перепрошую. І яка кількість у цих виконавців має бути, щоб рекорд встановити? Ну, чим більше, тим краще, звичайно, але попередній рекорд, який було, претендував на рекорд, це було 800 учасників. Я думаю, що наш коледж збере набагато більше, тому що... Скільки у вас студентів? Студентів у нас 300 студентів денного відділення, 100 студентів заочного відділення, але у всіх є батьки, брати, сестри і взагалі городяни, які люблять наш коледж, люблять наших студентів і які завжди підтримують, я сподіваюся на це. А ви вже вивчили цю пісню? Ми в процесі. Ми в процесі, а співати будемо разом, так? Так. Отже, ми чекаємо всіх миколаївців на цю акцію. Ще раз повторюємо, це в торгівельному центрі. Торгівельний центр «Южний Буг», 19 грудня о 17:00 відбудеться всеукраїнська акція «Ой, Миколай любить Миколаїв» щодо встановлення рекорду. Ну і запрошуємо також всіх прийти готовими вивчити цю пісню «Ой, ой, хто Миколай любить». А там, хто не буде знати слова, то може просто підмурковувати, але стояти рядом. Так, звичайно. Рядом. Можна просто протяжно щось підспівувати, можна посміхатися. Це буде також вважатися, що ви берете участь у цій акції. Можливо, ми встановимо рекорд
який зафіксується, і ми увійдемо з цим рекордом до якоїсь там чергової книги, так? Так, книга рекордів, плануємо увійти до книги рекордів України, тому запрошуємо всіх миколаївців стати учасниками цієї акції. Ну і напередодні таких великих свят, що б хотілося собі побажати? От студентам собі, що б ви хотіли побажати, як студентам коледжу? Побажати не здаватися ніколи, іти до своєї мети і не забувати, для чого ти робиш щось, до чого ти йдеш. Василь? Так, ти просто приєднаєшся. А я хочу сказати, що ось, оскільки ми заговорили про Святого Миколая, який любить Миколаїв, який є покровителем не тільки нашого міста, а є покровителем і тих, хто прагне до навчання, щоб Святий Миколай покровительствував всім нашим студентам і взагалі всім нашим городянам і нашому місту творчості, процвітання і веселих Різдвяних свят. Дякуємо вам, з вами дуже весело і дійсно творчо і креативно, легко спілкуватися. Я нагадую нашим глядачам, з нами сьогодні були представники Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Наталя Павлівна Ковальчук – це викладач коледжу, Олеся Приходько – студентка спеціальності хореографія та Василь Нікітін – студент спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Говорив небагато, але робить дуже багато для того, щоб розвивалася культура нашого міста та області. Дякую вам ще раз, дуже щиро. Дякую глядачам, що залишалися з нами. Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв». До побачення, до нових зустрічей.